Щоб заощадити 5 хвилин, можна знехтувати правилами дорожнього руху та перебігти дорогу у забороненому місці. Таким постулатом послуговуються безвідповідальні пішоходи. Разом із патрульними поліцейськими наша знімальна група вирішила нагадати вінничанам, що так робити не можна. У зв'язку з погіршенням погодних умов, ви бачите, обмежена видимість водія. І тим більше деякі пішоходи, громадяни порушують правила дорожнього руху, переходять дорогу заборонено цього місця. Їх взагалі, бачите, не видно. На перехресті вулиць Литвиненко та Пирогова завжди людно. Пішоходів не лякає ні статистика ДТП, ні відсутність переходів, навіть присутність патрульних. Ну я ж внимательно смотрю, как бы, ну, то есть я ж не то, чтобы там не знаю. Нас, не довго обходити, я тут працюю. Довго. А як же ж ваша безпека? Я дуже довго стою, дивлюся завжди, поки немає машин. Я розумію. Дехто, правда, побачивши копів, повертав назад. Незважають на правила безпеки і на залізничних вокзалах, аби скоротити шлях, ідуть просто через колії. Штраф за подібні правопорушення смішний – 51 гривня. Повідомлення про смертельні випадки на залізничних шляхах з'являються чи не щодня, та це мало кого зупиняє. Перебігають скрізь. В принципі, але основна маса – це на залізничних вокзалах, тому що дуже велике скупчення людей – це на залізничних вокзалах. А одразу на виході із залізничного вокзалу помічаємо ще одне правопорушення – неправильна зупинка авто. Тут зупинка, стоянка загорить. Я бачу, мені людей треба висадити. Там далі є місце для висадки. Заїхати туди на стоянку. Тут я завжди висаджую. Таксист тривалий час намагався переконати патрульних у тому, що правила дорожнього руху дозволяють йому зупинятися для посадки та висадки пасажирів. На встановлений знак тут не зважають. Кажуть, де ж іще ставати, якщо людям на вокзал потрібно. Я вже 25 років таксую. Ви зробіть тут стоянку, щоб можна було стояти. Людей треба висадити. Іменно отут. Я висадив, я маю право, я плачу за це налоги, я маю право. Як це не має права? Як це я не маю права? Тут зупинка завжди. Серйозно? Я перший раз від вас таке чую. За кілька хвилин на виручку до товариша примчали колеги. Кажуть, машини немає де ставити, а платною стоянкою користуватись невигідно. Часна стоянка? Чому вона часна? На ЖД вокзалі. Стратегічний об'єкт міста Вінниці. Сюди приїжджають тисячі людей. Де їм поставити автомобіль, навіть тихо зустріти? Тривалий час патрульні пояснювали водіям, чому їм не можна зупинятись саме на цій зупинці. Обмежившись попередженням, поїхали продовжувати чергування. Олександра Панкевич, Андрій Солейко. Новини. Телеканал Вінниччина.